відстань свого протесту. Людина, що втомилась від спеки, людина, що зараз без нас тихо падає з ліжок пил. Людині вистачає на них сил, у тому відчаї він один. Людина провела тут вже роки, вона читає лише найкращі з них. Людина знає лише те, що до снаги. Людина деградує та днями спить, та каже тя для неї не я маскрил. Зовні лиш вітер ви, інші люди на своїй хвилі, інші люди щупавши, інші люди мають крил. Бібліотеці закриті, людина довго спеша поговорила, навколо шапи і вила, що була прикрита спина. Я не хочу ні правди, ні слави, ні волі, лише десь почув ці мої слабкі завивання від болі. Інфополі, навіщо так складно і кусівки в коридорі? Мені нагадають про стоптану далі, мені нагадають про стоптану далі, мені нагадають про... Де за книжкою?